для дитини, за колядки ваші голосні та вітання сердечні. Чути, чути, чути дзвін, лється пісня в кожен дім. Так заходьте, добрі люди, нехай в хаті щастя буде. Запрошуємо до хати гурт 8 класу. Бажали. Народи різні в світі є, традиції відмінні, мені ж найкраще все моє, що в рідній Україні. Бо йдеться з глибини віків, бо це душа народу. Народ у небеса летів за щастя і свободу. Він вірить в Бога, в чудеса, науку підкоряє, в його душі живе краса, народ про це співає. Добра і щастя зичить всім, і світла, сонця щиро. Тож мудро на землі живім, бажаємо всім миру. Дякуємо всім, хто завітав до нашої хати. Наше свято закінчено, але щасливий рік триває. Нехай у ваших серцях Різдво та Новий рік заполить свою іскорку щастя, доброти і любові один до одного. А наостанок запрошуємо всіх заспівати найкращу українську щедрівку. Щастя! Старий рік минає!